Та майже буде. Я буду розбирати. Ще один жолудок випущу.
Все так.
Ага, добре, добре. Ви будете огірок з бульйоном? Все. То наш? Ну. Наші, дасть Бог, скоро будуть. Ні, не просто кусочок. Що ви ще хотіли коврик постирати? Зараз підемо. Я все понесу псові та й Феліксові. Добре. Дякую. На добре. Було вкусно.
Это получше. Как ты будешь? Ja jeszcze popatrzył lekko.
якось нам породилася Христа, Спаса Збавителя душам наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог із тобою, Бог із тобою. Благословенна ти у жінах, благословенний плод чрева Твою. Якось нам породилася Христа, Спаса Збавителя душам наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог із тобою. Благословенна ти у жінах, якось нам породилася Христа, Спаса Збавителя душам наших. Богородице, Діво, радуйся, віки ковами. О найласкавіший Ісусику, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь ці душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують. О Мати Божа, зійшли полум'я своєї любові на нас і на все людство тепер, і в годині нашої смерті. Амінь. Благословенна ти у жінах, благословенний плод чрева Твого, якось нам породилася Христа, Спаса Збавителя душа моя. Благословенна ти у жінах, благословенний плод чрева Твого, якось нам породилася. Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь ці душі до неба, особливо ті. Лінія Бога Слова, рущою, сущою, Богородицю Тя величаємо. По Твою милость прибігаємо. Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.